Органічні продукти – це що мається на увазі? Я живу в селі, маю свій огород, але не знаю, що таке органічні продукти. Без всяких сульфатів, тих всіх, в общем, препаратів різних. Люди, які продають отак, я думаю, що воно чистіше, ніж то, що у магазині. Органічне виробництво – натуральне на всіх етапах. Тобто продукція вирощена без ГМО, без використання шкідливих технологій, не містить хімічно синтезованих консервантів, барвників, ароматизаторів, стабілізаторів, загусників, пестицидів, добрив та іншої агрохімії. Також в органічному тваринництві заборонено використання антибіотиків, гормонів та стимуляторів росту. Але тепер органічних добрив немає. Колись у нас були цілі ферми з коровками, і органічне міндобриво вивозили на поля і орали і підживлювали. А тепер що? Яка в нас органіка? Хімія. Її немає. Такий споживаємо. Радше куплю в бабушки, бо я їй довіряю, що вона сама себе не травить. То може і мене не сильно отравить. Не знаю, як визначати. Має бути документ, знак якості, чи що накладна. А ви просите в магазині чи на ринку, наприклад? Я би попросила, але вони не дадуть подивитися. Знаєте, в нашому світі не вірово. Нічому не вірово. Органічними можуть офіційно називатися лише сертифіковані продукти, які мають спеціальне маркування. Всі інші позначки, типу біо чи еко – маркетинговий хід. Нові стандарти органічного виробництва в Україні почали діяти з 2 серпня 2019 року з прийняттям закону про основні принципи та вимоги до органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Якщо є оператор ринку, і він вже здійснює і відповідає цим вимогам, він може написати заяву і зареєструватися як оператор ринку для здійснення для виробництва цієї органічної продукції. Закон передбачає заборону зараз будь-яких позначок там екологічний, біодинамічний, біологічний. Лише передбачає закон чітко органічний продукт. Закон довгоочікуваний, адже ринок органічної продукції є, а от базового українського закону не було. Всі виробники отримували сертифікати в органах, акредитованих на міжнародному рівні, на базі норм ЄС і США. Оператор, який зареєструвався, він має автоматично і дозвіл дати від Національної агенції за сертифікації. Приблизно планується їх в нас в Україні коло 20 тих підприємств, які будуть видавати сертифікати. А оператор ринку де-то порядку 600. Будуть інспектування проводити ці суб'єкти, що будуть видавати сертифікати. Ми будемо в свою чергу вже здійснювати державний контроль. У випадку порушень, виявлених у процесі перевірок, працівники продспоживслужби складатимуть припис і термін на усунення. Інакше – штраф від 12,5 тисяч до 100 тисяч гривень. Варто додати, Україна 20-та у світі та 11-та в Європі за площею сільгоспугідь під органічним виробництвом. Продаємо продукцію до більш ніж 40 країн, переважно в ЄС. Проте цінують українські органічні продукти в Америці та країнах Азії. Якщо суб'єкт господарювання хоче експортувати, то він повинен написати заяву до центральної служби і заявку зробити на міжнародний цей орган сертифікації, щоб відповідно була його сертифікація. Сертифікат буде дійсно від моменту видачі 15 місяців. На внутрішньому ринку країни реалізується лише 10-та частина. Так, у розрахунку на одного українського споживача це 0,68 євро, тоді як у світі 10-11 євро. Щодо Закарпаття, жодного офіційно зареєстрованого оператора ринку з виробництва органічної продукції в краї наразі не зареєстровано.